на Маріупольському напрямку зі 120 та 82 мм мінометів окупанти обстрілювали Красногорівку та Мар'їнку. З гранатометів та стрілецької зброї вони вели вогонь по Павлополю, Гнутовому, Гранітному, Водяному, Новогригорівці, Широкиному та Лаківці, Мар'їнці. На Луганському зі 122 мм артилерії по Троїцькому, з мінометів різних калібрів та гранатометів різних систем по Новозваніці та Троїцькому, з озброєння БТР та великокаліберних кулеметів по Кримському, по станиці Луганської стрілецької зброї. На Донецькому напрямку зі 120 та 82 мм мінометів російсько-окупаційні війська обстрілювали наші позиції в районі Авдіївки, Зайцево, Новгородського та Троїцького. З гранатометів та стрілецької зброї стріляли по Авдіївці, Майорську, Північному, Новоселівці, Другій, Залізному, Верхньоторецькому та Зайцевому. По Опитному вогонь вів снайпер, а по Авдіївці – БМП противника. Загалом відбулося 62 обстріли. За добу, що минуло внаслідок бойових дій, на превеликий жаль, загинув один український військовослужбовець. Ще п'ятеро військовослужбовців були поранені. Ми висловлюємо співчуття рідним і близьким воїна, який загинув за Україну. Українська військова розвідка здобула інформацію про низку нових фактів дезертирства і безладу у лавах російсько-окупаційних військ. Так, вчора Віталій Кирієнко, бойовик зі складу так званої 7-ї бригади противника, самовільно втік з передової, викрав цивільний автомобіль і зник у невідомому напрямку. І також на початку місяця 11 російських військових інструкторів, які прибули на Донбас для підготовки бойовиків, самовільно залишили навчальний центр та виїхали до Росії. Це пов'язано з їхнім невдоволенням низькою заробітною платньою та планом командування залучити їх до безпосередніх бойових дій. Через інцидент, що стався в Москві 8 січня, коли бойовик з Донбасу вбив людину та поранив кількох російських поліцейських, командування російсько-окупаційних військ всіма силами намагається приховати факт від'їзду інструкторів. Ці люди становлять небезпеку для суспільства, оскільки розчарувалися в ідеях руського міра, мають проблеми зі психікою і добре володіють зброєю. Своє майбутнє такі солдати удачі бачать у приватних військових компаніях чи організованих злочинних угрупуваннях. Позавчора у Станично-Луганському районі Національна поліція спільно з Службою безпеки України виявила схрон з боєприпасами. Правоохоронці вилучили 14 ручних протитанкових гранатометів, більше кілограму тротилу, 30 гранат до підствольного гранатомета, а також 6,5 тисяч набоїв різного калібру. Ця схованка була добре замаскована, а по периметру будівлі були встановлені розтяжки. За попередньою інформацією, цей схрон було завчасно підготовлено з метою подальшого використання його диверсійно-розвідувальними групами. Військовослужбовці групи цивільно-військового співробітництва Збройних сил України, а також співробітники Державної служби надзвичайних ситуацій допомогли відремонтувати житловий будинок у Миронівському, що на Світлодарській дузі. Нещодавно цей будинок був пошкоджений внаслідок ворожого артилерійського обстрілу. Фахівці понад 4 години встановлювали бетонні конструкції та перекриття, а також відновили електронну проводку, тепло і водопостачання.